Іван Франко, «Лисичка і рак». Зустрілася лисичка з раком, стала собі і дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай з нього насміхатися. «Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати, справжній неборак. А скажи на мені, раче небораче, чи то правда, що у тебе раз у Великодню п'ятницю подріжджі послали, а ти аж за рік у Великодню суботу з дріжджями прийшов, та й ті посеред хати розлив?» «Може, коли й правда була, – каже рак, – а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи ні, а кипкувати з себе не дам. Коли хочеш знати, який я пруткий, то побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пеньку добіжу». «Що, що, що? – здивувалася лисичка. — Ти хотів би зі мною бігати на випередки? Не тільки побіжу, а ще й один скок дам тобі на випередження, і швидше від тебе буду на місці», – мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на скок попереду рака, а рак учепився її клешнями у хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе: «А де ти, раче?» Нічого не чути. «Ну, раче, де ти там?» Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. От тоді рак відпустив її хвоста та й каже: «Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи поза межу забіг. –